обробляли землю та не свою. Більше 20 років люди були власниками городів, які за документами їм не належали. Члени двох садівничих товариств «Труд» та «Грім Віра» ніяк не можуть приватизувати землі, на яких розташовані їхні городи. Отримали ділянки підгородництва ще у 90-ті роки минулого століття, впорядкували їх. З 2008-го люди просять продовжити договір оренди. З таким проханням прийшли у вівторок на засідання профільної комісії в міській раді. З 11-го року ми оце добиваємося. Уже 5 років добиваємося, щоб нам узаконили цю земельну ділянку, але практично в нас стало на місці. Нам то відписки, то видумують якісь другі рішення, що то, ну, принцип поставили, як сказати, жорстко поставили, нас нічого не виділяють. Ну, зараз сказали в нас... Типа того, що земельна комісія рекомендує нам огородництво, ну як, ну продліть на 3 роки огородництво. Люди бояться, що на цю землю претендує хтось інший. Чому вони не надають підсадівництво? Вони кажуть, що є у нас воїни АТО, які хочуть отримати земельні ділянки, а як ми їм не даємо, а вам даємо. Ну це вже якийсь дискомфорт. Але ми зустрічалися з учасниками АТО, вони не претендують на ці земельні ділянки, тому що вони бачили, хто там їх обробляє, які там будиночки стоять. Через те, що документально ділянки не приватизовані, наразі дачники не мають ніяких прав на землю, яку вони роками обробляли. Люди не можуть будувати там споруди та передавати свої ділянки у спадок. Подібна ситуація і у членів товариства «Грім Віра». Земля в користуванні знаходиться вже 24-28 років. І ми просимо комісію убедительно, щоб нас зрозуміли, щоб надали дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність індивідуально кожному. Ми просимо, дайте нам право використати наше сьогодні право на узаконення цієї землі, щоб ми цією користувалися, щоб вона була законена, щоб ми змогли платити налоги на землю. Профільна комісія з розумінням поставилася до проблем власників ділянок. Проте через тяганину з документами остаточне рішення виносити ще зарано. І міський голова, його заступники, і земельний, і керівник земельної комісії, вони за те, щоб людям дати ці земельні ділянки під будівництво. Я особисто там була, я не бачу там, ну, я не бачу, чому ми не можемо їм дати ці земельні ділянки. Землі, на яких розташовані горе-ділянки, знаходяться у власності міста. Профільна комісія збирається виїхати на місце, аби розібратися в ситуації докладніше. Остаточне рішення мають приймати депутати на черговій сесії міської ради.